1 червня відкривається літній сезон. Як триває підготовка до нього в гідропарку – одному з найулюбленіших місць відпочинку херсонців. Для цього ми разом із директором комунального підприємства «Гарантія» Ігорем Семенчевим вирушили на місце. Бригадир Світлана на роботі із самого ранку. З утра уборка території, 7 часов, покраска всього, лавочек, урт. Ігор Семенчев, депутат міської ради, член депутатської групи «Діловий Херсон», до повноважень голови комунального підприємства «Гарантія» приступив кілька місяців тому. Господарство має проблеми і борги з 2014 року. Проте новий директор відповідально заявляє, що поступово все нормалізується. Спочатку нашої екскурсії пан Ігор наголошує – порядок має бути у всьому. Це стосується і об'єктів на цьому пляжі, які багато років були неузаконені. Сьогодні комунальне підприємство попросило у депутатів міського совету дозвіл на відведення 600 квадратных метров территории, на которую вы смотрите, и которая будет официально по договору о совместной деятельности платить в бюджет за право осуществления торговли на территории гидропарка. Далі бачимо, що є і інші об'єкти, які орендуються, але їхній зовнішній вигляд до відкриття сезону, на жаль, не готов. До відкриття залишився считаний місяць, палець о палець, ніхто нічого не робить. Якщо не будуть приводити в відповідність свої орендуємі у міста приміщення, ми будемо ініціювати розторження договорів оренди з цими власниками. В цілому ж підготовка до відкриття пляжу йде за графіком. Ми проведемо обстеження акваторії гідропарка на наличие взривобезопасних предметів, раз. На очистку прилежащих пляжей – два. Будут заключены договора с МЧСом по проведению и обслуживанию самого пляжа на протяжении летних месяцев. Переходимо на Малий Потьомкінський острів через міст, який, до речі, також потребує відновлення. Цей мост був в 1978 році перед Московською олімпіадою, шефською допомогою судозаводу построєний. Ми просимо нашу мерію, небезразличних депутатів, розуміючи, що ситуація з фінансуванням складна везде, але уділити увагу йому. Там в окремих містах небезпечно громадянам ходити. Нужні средства для проведення його ремонту. По дорозі до зоокуточку Ігор Семенчев показує ще одне цікаве місце – покинути свердловину, яка багато років нагадує більше відхоже місце, але завдяки підтримці небайдужих людей вона має відновитись. Работающая скважина 43 метра глубиной, дебет воды позволяет сделать на Малом Потемкинском острове водозабор для наших животных. Сейчас мы подойдем к зоокуточек, и вы увидите, что животным нужно подавать питьевую воду по требованию всех зоочистных организаций, зооорганизаций. А мы их, к сожалению, питаем водой из реки, что есть определенное нарушение. И нарешті нас зустрічає зоологічний куток. Анастасія Шийко, заступник директора комунального підприємства «Гарантія», демонструє майже циркові трюки. Для неї вовк не хижак, а справжній друг. Не подходите, не подходите ко мне. Не, ніхто мене не обіжає, ні. Всього тут перебуває 46 диких тварин. Всі знаходяться на балансі КП «Гарантія». Їх доглядають 5 працівників, слідкують за здоров'ям, розробляють раціон харчування. Анастасія тут як вдома. Зі шкільних років вона приходила сюди у якості волонтера. Тепер догляд за тваринами – її професія. Знає характер кожного і готова розповідати про своїх улюбленців годинами. Животному головне – вірити. Якщо ти віриш животному, ти можеш їм займатися. Я животним вірю. Є у зоокутку проблема, що потребує негайного вирішення – розламаний паркан. Такий відкритий доступ до вольєрів часто приваблює гостей з Дніпра, які у нетверезому вигляді нерідко бажають ближче познайомитись з дикою природою. Чи слід казати, чим це може закінчитись? Для того, щоб ми могли зробити водоснабження от цього всього нашого зоокуточка, зробили ремонт заборів, необхідне фінансування, за що повинні проголосувати наші депутати. Тому що я убеждений, вони всі також заінтересовані, щоб зоокуточ в місті Херсоні зберігся. Роботи у комунальному підприємстві «Гарантія» з підготовки до літнього сезону багато, проте й проблеми ще залишаються. Зі свого боку, Ігор Семенчев запевняє, що команді, з якою він працює, зовсім недовго варто довіряти. Анна Морозова, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».